фронтальні присіди. Каже, знімі мене. Каже, знімі мене, Оксана, з тої сторони. Фронтальні присіди. Блін, не влазить вона в камеру. Хорошо. Накачає квадріцепси гарні. Обзавідуєтесь. Серйозна спортсменка зайняла спортом, тренера наняла, усилену програму підготовки не гантельками і на тренажерчиках. Зразу хардкор, тільки анаеробні вправи, свободні віса, присідання базові, станова тяга, жемльожа, ну і кардіо. І готов. Молодець. Сама все зложить, все ставить. Все, три. Хорошо, да. Ще раз переведемо. Спортивна дівчинка пише. Да. Спортгерл. Да, вот я это.